Теплі батареї та до пори до часу. Опалювальний сезон поки проходить за графіком. Позитивна тенденція збережеться лише за умови, якщо на вулиці не вдарять зимові морози, нижче як мінус 5 градусів. А тому оптимізм урядовців про успішність проходження опалювального сезону поки що передчасний. І базується лише на прогнозі синоптиків, кажуть експерти енергетичного ринку. Весь добробут українських громадян і тепло в оселях залежить від прогнозу американських синоптиків. Якщо він справдиться, то у нас буде тепло, ми будемо з газом, ми будемо з електричною енергією. Якщо, не дай Боже, американські синоптики помилилися, то того газу, який закладено в підземних газових сховищах, того вугілля, яке зараз запасено на складах ТЕС, може не вистачити. Нормальні умови проходження сезону, вони є нормальними лише в заявах українських урядовців. Фахівці пояснюють, оптимальний об'єм запасів блакитного палива у підземних газосховищах для України – 20 мільярдів кубометрів. Нині країна має лише 12,5. Торік Україна за подібних умов докупила 6 мільярдів кубометрів газу по реверсу із Європи. Та цьогоріч із Заходу світить лише 1,5. Дефіцит очевидний, доведеться шукати додаткові об'єми. В цьому ж році, виходить, ми можемо, якщо ми не купуватимемо газ в Росії і не зможемо отримати достатнє фінансування, а наразі про це не йде мова, і таких навіть перспектив немає, світла такого в кінці тунелю, ми купимо десь приблизно 1,5 мільярда в Європі, не більше, піднімемо з підземних сховищ 5 мільярдів, ще щоб залишалось 7, в результаті у нас виходить цифра 6,5 мільярдів. Тобто нам в будь-якому випадку доведеться докупити 2,5 мільярди. Де? Скоріше за все, в Росії. Відмова від російського газу – бутафорія, вважають експерти. Якщо Україна і не купуватиме газ у Росії напряму, то так чи інакше придбає його по реверсу, але той же російський газ. Фактично сьогодні можна говорити про певний факт, я би так сказав, змови, домовленості між Газпромом, між Газпромекспортом, тими трейдерами, які працюють в Європейському Союзі, які поставляють цей газ в Україну. Тобто Газпром фактично збільшує поставки газу через Україну транзитного, якщо так його назвати. Цей же ж газ потім викуповують на Баумгартені, в основному там, на цій площадці газового хабу, викуповують трейдери. Різні трейдери там працюють, і потім вони його нам успішно продають. Та й тут є свої ризики. Європейці не хочуть укладати довгострокових газових контрактів із Україною, аби не ризикувати у випадку неможливості надати ті чи інші об'єми. А тому домовленості тут лише ситуативні, а отже ненадійні. Крім того, невідомо, чи буде такий газ дешевшим для України. Виникає питання, ми ж цей газ закуповуємо за кредитні кошти. А хто врахував відсотки, які ми будемо сплачувати за ці кошти, які нам були надані, в тому числі і європейськими фінансовими організаціями? Крім іншого, повністю викачати газ із підземних сховищ теж не вдасться. Адже це загроза безпечного, безперебійного його транзиту, а отже невиконання умов перекачки блакитного палива територією України до Європи. Прогноз від експертів відтак є невтішним. За першу декаду Україна викачала із своїх сховищ понад мільярд кубометрів газу, тож на середину лютого отримаємо критичні 9 мільярдів запасу. Окрім теплої погоди, українців рятує зупинка промисловості. Обсяги споживання газу промисловцями упали за останній рік-два удвічі. Але такий порятунок ситуації навряд чи викликає оптимізм на майбутнє. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, АНТВ.